Доки весь Кемер спить, ми біжимо на завдання. Треба біля моря зняти гарне відео для роботи з українською символікою. Вийшли зробити відео на косу, яка знаходиться біля парку Moonlight. Робили відео з прапором, яке ви вже щойно побачили. Тут тако багато бігає спортсменів, і так сподобалося, що один спортсмен біжить і каже: «Слава Україні, ми героям слава». А звідси Тахтали як гарно виглядає. Отакий ось ранковий Кемер. Сьогодні ми вже 9-й день в Кемері. Погода дуже гарна, тепла. Трішки стало прохолодніше в день, то було 32-34, зараз уже, мабуть, градусів до 30, але вечори вже такі більш прохолодніші, куртки ще не вдягаємо. Це сьогодні, яке в нас 6 жовтня? От зараз 8:30, людей на пляжі майже немає. Дівчата пішли покупатися, а я їх чекаю тут в парку, тому що не брала з собою купальник, йшли знімати відео. Вирішила, що вже схожу, покупаюся ввечері. Відкрився Starbucks тут в парку. Раніше він не працював, а в жовтні вже працює. Ми туди ще не ходили, може сходимо, спробуємо каву. Сьогодні зранку вирішили поснідати в Макдональдсі. В нас зараз Макдональдси не працюють, відкрилися тільки в Києві, але в нас іще не працюють, так що підемо, спробуємо Макдональдс в Туреччині. Отакі ціни на меню: 95, 93, 97, 102. Початка смачного. Взяли дабл чізбургер меню і на фоні бананових кущів будемо снідати. Добрий день, друзі! Сьогодні субота, 8 жовтня, і у нас сьогодні свято. Для всіх українців свято. Як цікаво змінюється погода в Кемері. За півгодини прийшла чорна хмара, покрапав дощ. Зараз жодної хмарини, світе сонце і, мабуть, градусів 27. Людей вже на пляжі небагато. В зрівнянні з минулими вихідними, то людей майже немає. Минулого тижня у другій половині дня було вільних шезлонгів не знайдеш. Добрий вечір, друзі. Сьогодні вже неділя вечір. Зараз йдемо з дівчатами повечеряти до мечеті в наш улюблений ресторан, який дуже такий добрий по цінам, і там небагато туристів. Заказали собі адана кебаб з рисом, приносять безкоштовно салати, перчики, йогурт заказали, та ще заказали піде. Смачненького нам вечора. Добрий день, друзі. Сьогодні понеділок. Ми в обідню перерву збігали на базар, купили опять овочі та фрукти. Роблю огляд наших покупочок. Цього разу взяли трішки менше всього. От таку диньку по 7 лір кілограм, вона в нас обійшлася на 24 ліри. Зелений салат по 10 лір, взяли цього разу два кущика на 20 лір. Айсберг одну штуку теж за 20 лір. Зелень у нас рукола та базілік по 5 лір. Красного перчику трішки на 8 лір, по 20 лір кілограм. Знову взяли зелених мандаринок, дуже вони смачні, всередині вони такі жовтенькі вже, здешевшали. Зараз вони по 10 лір кілограм, взяли кілограм. Дві грушки взяла собі Ксюша, по 20 лір кілограм, оці дві грушки на 9 лір вийшли. Помідорчики, ой, огірочки. Огірочки теж по 10 лір, взяли кілограмчик. Кукурузка так само по 5 лір, взяли 5 штук. Помідорчики цього разу взяли трішки дорожче, по 12 лір і тут око на 15 лір. І взяли спробувати такої халви в кунжуті, два невеличких кусочка до чаю, кілограм стоїть 100 лір, взяли тут око на 18 лір.